Тут у нас також карієс пацієнта вторинний, поганий контакт. Тут у нас заміна пломби із відновленням контакту у пацієнта, відновлення функції жування. Стоматологиня Олеся Пришляк – одна із тих, хто працює у виїзній стоматології. Жінка приїхала до Краматорська із Бережан, що на Тернопільщині. Сьогодні в команди перший робочий день. Олеся розповідає, працюють з різними захворюваннями зубів, а також роблять гігієну, ставлять пломби та видаляють зуби. Якщо ми стоїмо в Краматорську, то в нас починається з 9-ї години робочий день і буває там до 7-ї, до 8-ї. Якщо ми на виїздах, то це може бути 7-ї ранку і до 12-ї, до 1-ї ночі, поки не приймемо останнього пацієнта. Випадки бувають різні, але ми завжди стараємося прийняти всіх, хто там чекає, допомогти всім. Асистує Олеся Тетяна Жукова, вона киянка. Маленькою такою особливістю роботи в нашому ПСК є те, що асистент стоїть з протиположного боку свого робочого місця, привичного. Тому виходимо з положення так. Тетяна Жукова працює у виїзній стоматології з моменту її відкриття – лютого 2023 року. Жінка розповідає, якщо в стоматологів є ротація, то асистентів бракує. Без вихідних Тетяна вже 2 місяці. Морально людина звикає, але, розумієте, дивитися на цих хлопців, які засинають під час процедури, які приходять втомлені, які приходять і вибачаються за свій зовнішній вигляд, вони не встигли заскочити додому, перевдягтися, помитися, відпочити. Наші хлопці, вони заслуговують найкращого. Ми намагаємося тут віддячити їм за їхню таку важку, таку непосильну працю. Це наше ПСК. Ходіть, покажемо, чим воно оснащене всередині. В нас тут знаходиться стоматологічна установка, все для лікування карісу, є рентген-апарат, все для хірургії. Тут у нас також знаходяться для замочування, все стерилізується, все стерильно. І це нам дозволяє виконувати всі види практично стоматологічних послуг, крім ортопедії. Над видаленням зубів і складними випадками у виїзній стоматології працює хірург зі Львова Ігор. Видаляю зубчики, які вже не вдається пролікувати. Складність? Їх 2. І все. На прижаль, але враховуючи те, що військових немає стільки часу доглядати за собою, це дуже часте явище. Стреси, переохолодження, недостатня гігієна. Вперше до Краматорська приїхав Владислав Тихий із Бережан. Нещодавно хлопець завершив інтернатуру. Сьогодні робить гігієнічну чистку зубів бійцю. Хочеться допомогти, навчитися і удосконалюватись. В автомобілі – прапори з підписами та побажаннями від бійців, а також сувеніри, які військові приносять медикам у подарунок. У нас навіть є іменний прапор, брати бабини Степан та Володимир. Зробили нам подарунок, зробили нам такий прапор, на якому розписуються всі лікарі. Наша назва походить від леопардів, танків леопардів. На той час дуже чекали їх і, скажімо так, наближали їх непоступлення, назвали наш ПСК «Леодентом». На виїзді команда стоматологів працює тиждень. Далі – ротація. Ми сьогодні вже працюємо 6-й день. За весь час нашої роботи ми прийняли 50 людей. Трошки важко було працювати, бо холодно вже тут. Один день був дуже важкий, що ми працювали з самого ранку, з 8-ї до майже 9:30. За весь час були і складні випадки. Це як від простого карісу, гігієн, так само до видалення вісімок. І пульпітів, періодонтитів – це якби саме важче. Перепади напруги, так. Ось з цим тут трошки є проблема. Ми трошки і самі ремонтуємо, і лікуємо. Розбираємо педальки, було і таке в нас. І установку теж розбирали один раз самі. Виїзну стоматологію закупив і обладнав благодійний фонд «Центр спасіння життя», розповідає начальник медичної служби фонду Павло Потіхонченко. За його словами, працюють від початку повномасштабної війни. Зуби військовослужбовцям лікують безкоштовно. У вільний час також приймають і цивільних. Займаємось евакуацією поранених військовослужбовців та цивільного населення. Займаємось також гуманітарною допомогою.
і усіма видами медичного. Наприклад, ті самі стоматологи. В середньому у нас працює від 10 автомобілів різного класу. Це як амбуланс класу С, так само, як і підфельдшерські. В місяць приблизно ми робимо 300 рейсів, вивозимо в середньому більше 1000 поранених, рахуючи військовослужбовців, рахуючи цивільних. Загалом працюємо на Донецькому напрямку, але на Донецькому, на Запорізькому напрямку, але і виїжджаємо в інші, на Харківські, Сумські. Богдана Савицька, Суспільне новини.